Мої шанування на каналі ТВА і знакоклику щодня. Програма, в якій ми обговорюємо із гостями студії найважливіші проблеми у правоохоронній, правозахисній сфері, а також у секторі безпеки. Допит у судовому засіданні свідків обвинувачення у справі про вбивство Євгена Щербаня, в якому підозрюють Юлію Тимошенко. Це, без сумніву, головний процес тижня. Про нього ми й говоритимемо у нашій студії після короткого сюжету. Місце дії – приміщення апеляційного суду міста Києва, де йде засідання Печерського райсуду. Протягом останніх двох днів тут відбувалася нечувана для українського правосуддя процедура – допит свідків під час досудового розслідування. Нічого подібного до запровадження нового КПК в Україні не було. Будь ласка, поясніть, чи знали ви, чи було вам відомо про те, що вказані особи мають відношення до кримінального слідства? Цей чоловік – Ігор Мар'їнков. 14 лютого він розповідає судді, представникам прокуратури і адвокатам про те, що замовлення на вбивство Євгена Щербаня нібито надійшло від Павла Лазаренка заради безпеки Юлії Тимошенко. Був заказ від Лазаренка в інтересах Тимошенко, що Юлія Володимирівна, на той момент генеральному директору президенту ЄСУ, грозила якась опасність зі сторони Щербаня. И был заказ, в общем-то, на момоты и Щербаня. Про себе свідок коротко розказав так. Та жизнь для меня была понятна. Я знал ху из ху. Я знал, мне сводки, мне приходили люди, взаимоотношения были у меня с работниками милиции. У меня начальник милиции бывший был первым заместителем в охране. У меня начальник охраны был председатель начальника отдела полковник СБУ областного. Чтобы было правильно понято, в том времени я был человек, который знал многих, не просто понаслышке, и которые со мной считались, но и я знал, оперативную обстановку в городе, грубо говоря, если милицейским термином, то я ее знал. И в Украине тоже неплохо ориентировался. Наступного дня суд продовжив допит уже іншого свідка, котрий розповів свою точку зору про подробиці убивства Євгена Щербаня. Зокрема, він пояснив, що Павло Лазаренко ставився до Щербаня різко негативно, а Петро Кириченко брав активну участь у замовленні убивства донецького конкурента. Свідок Зайцев заявив, що убивство оплачували Лазаренко і Тимошенко. На вимогу адвокатів Юлії Тимошенко свідок роз'яснював, що означала одна характерна фраза Кириченка. Я не зовсім розумію термін «розміління». Як ви його розумієте? Я теж не знаю. Ну, наскільки я це розумію, це означає обманулі. Захисник власник. Ви робите аналіз показань свідка. Не конкретизуйте, задайте конкретне запитання. Шановний суд, свідок навів сленгову фразу. Ми цю лошитку розвели на трьошку. Я, по-перше, хочу зрозуміти, що таке на цій фразі означало розвели. Це перше. Друге, я хотів зрозуміти, пробачте, що таке лошитка. Так, ви задайте два короткі запитання. Захисник власнику. Я задаю вам питання. Захисник власнику. Ви задайте два короткі запитання. Перше, ви говорили. Хто така лошитка? Задайте запитання. Ви задаєте якесь суду відповідальне поставлене запитання? Ви дозволяєте свої відповідальне трактування? Будь ласка, замісніть, будь ласка. Я задаю просте питання. Хорошо, я це розпоміжу. Всього розвести можна трактувати по-разному. Якщо розвести ключі, можна розвести, рішити якісь проблеми, повірити людей, словом, розвести. Можна розвести, обманути. Ну, почему? Що ви так виявляєте? А як ви трактували таке речення, то я буду виявляти на що? Ну, можете трактуватися як глупий чоловік, которого обманули? Ну, не можу, Леша, я не знаю, що ми кричаємо такими словами. Після допитів представники прокуратури заявили, що представники захисту намагаються навмисно дискредитувати свідків. Натомість захисники екс-прем'єр-міністра наполягають, що покази свідків довели абсурдність звинувачення.
Гість нашої програми сьогодні Олександр Плохотнюк, захисник засудженої Юлії Тимошенко. Мої вітання. Добре. Пане Олександре, давайте одразу глядачам ми пояснимо, що відбувається в суді. Адже багато хто вже вважає, що Юлію Тимошенко вже судять. А насправді відбувається, згідно норми нового кримінального процесуального кодексу, стаття 225, допит свідка під час досудового розслідування у судовому засіданні. І одразу тут вказано, що це можливо у виняткових випадках. Тобто ми є свідком виняткової дії згідно КПК. В чому винятковість цієї дії? Ну, по-перше, хотілося б сказати, що дійсно, коли рекламували, скажімо так, новий КПК, говорилося про те, що вже не буде випадків таких, як було по старому КПК, коли зачитували показання свідків, які вони давали на досудовому слідстві, і брали їх як за основу. Казали, верніше, говорили про те, що новий КПК передбачає лише свідчення, які будуть надаватися в судовому засіданні. Але є стаття 225, яка говорить про те, що логіка, в принципі, в цьому є, що свідок, якому життю загрожа існує, здоров'ю існує загроза, або є якісь дані про те, що на свідка може чинитися тиск чи чиниться тиск, і він потім буде позбавлений можливості. Давайте я просто процитую. Так. Якщо через існування небезпеки для життя і здоров'я свідкого, тяжкої хвороби, наявності інших обставин, що можуть унеможливити допит в суді або вплинути на повноту чи достовірність показань. Три умови, за яких можна проводити цей допит у судовому засіданні. Чи яка з цих трьох умов є зараз, на думку обвинувачення? Чи є загроза, чи є хвороба? Чи є якась інша обставина? Значить, формулювання, яке було зазначено в клопотанні слідчого, коли він звернувся до суду і обґрунтовував необхідність допиту свідка на досудовому слідстві, в судовому засіданні, при проведенні досудового розслідування, звучало приблизно так, що в зв'язку з тим, що після ознайомлення з усіма матеріалами справи стануть відомі свідчення свідка, на нього може після цього чинитися тиск. Все. Тобто це припущення? Це припущення в чистому вигляді, жодного якогось документу або доказу того, що на даний час існує загроза життю, здоров'ю, або на свідка чиниться тиск. Жодного не було. Більше того... А що самі Мар'їнков і Зайцев з цього приводу говорили? Ви питали? Я якраз хотів сказати. Мар'їнков вчора на моє запитання, чи йому хтось погрожує, відповів, ніхто не погрожує. Може, він хворіє тоді тяжко? Не хворіє він тяжко. Він вчора було дуже цікаво, по ньому видно було, що він далеко не хвора людина фізично. Стосовно того, що я спитав в нього, можливо, ви писали заяву про те, що хочете зараз обґрунтовувати? Він каже, нічого не писав. Єдине, що він чим обґрунтував, він сказав про те, що в нього намічаються якісь відрядження. Коли він не сказав, куди він не сказав. І на моє запитання, чи буде він свідчити в суді, коли буде розглядатися справа по суті, він спочатку сказав, так, я обов'язково буду. І він сказав, я навіть зобов'язуюсь прийти в суд і свідчити. Тому яка мотивація була допиту цього свідка, принаймні та, яка передбачена кримінальним процесуальним кодексом, жодного не було. Можливо, існує якась інша. Яка? У такому разі? Навіщо це обвинувачення? Ви розумієте, враховуючи, що зразу були і позавчора, 13 лютого, і 14 лютого, в зал були допущені журналісти з відеокамерами, це питання навіть не ставилося на обговорення. Тобто, я не кажу, що там захист заперечив. Ні, захист навпаки за. Але, як правило, коли захист навпаки просить допустити відеокамери, щоб знімали і щоб доходило, завжди суд ставить... Дуже рідко. Сам підтверджую, останнім часом суд майже завжди забороняє відеозйомку. Навіть в газовій справі, коли починали допитувати свідків, суддя Кирєєв заборонив відеозйомку, мотивуючи це тим, що допитуються свідки, щоб не було відомо, про що говорять свідки. Зараз це навіть не обговорювалося. Засоби масової інформації були по умовчанню, скажімо так, допущені, була дозволена відеозйомка. Єдине, що сьогодні трошки чомусь відійшли від цього правила, вже в зал не запускали журналістів, а з прес-центра це дозволяли робити. Тому складається таке враження, що оці так звані свідчення чи збираються використовувати, чи будуть використовувати як в якихось, скажімо так, поза процесуальними моментами. Тож ви вважаєте там, скажімо так, з метою піару, скажімо. Обов'язково. Тобто буде
ну, вже прокуратура говорить про те, що от зараз прокурор виступав, але в засобах повідомлення прес-центр прес-служби прокуратури з'явилося, що свідок сьогоднішній, Зайцев, да, що він говорив про те, що Тимошенко оплачувала, що замовили Тимошенко і Лазаренко, що познайомили, що вони були знайомі з Мільченка, з матросом Кириченка і Лазаренко і Тимошенко. Але чомусь прокуратура замовчує, що все це свідок говорив лише зі слів Кириченка. Тобто це не напряму свідку було відомо. Це він дізнався, ну принаймні, якщо вірити йому, зі слів Кириченка. Все, напряму свідку цього відомо не було. Так само і Мар'їнков, до речі, єдине, що з усього масиву цікавої інформації, яку він розповів, напевно, єдине, що, ну, якщо ми віримо йому або не віримо, він говорить, що сам особисто бачив Тимошенко у компанії з Мільченко і з Кушніром. Так, дійсно, оцей момент, який не зі слів, скажімо так, тому що якщо у Зайцева він все чув зі слів Кириченка, то у Мар'їнкова він не лише чув зі слів когось одного, а він чув, як там Лазаренко сказав Магі, Мага сказав Мільченку, Мага – це Алієв, Мільченка сказав Кушніру, Кушнір – Рябіну, а вже Рябін сказав свідку. Тобто така, як він сказав вчора, це його фраза, до речі, «дєтка за репку, бабка за дєтку». Ну і таке інше. Це на моє питання стосовно хто ж кому як казав, от він навів такий приклад. І це дуже яскравий приклад от якраз цих свідчень. Ви вважаєте, що цей приклад нівелює ці свідчення? Цінність цих однозначно. Свідчень? Однозначно він нівелює, тому що, ну, по-перше, для того, щоб можна було взяти показання свідка з чужих слів, треба, щоб ці показання, вони підтверджувалися іншими об'єктивними доказами якимись по справі. Якби ці докази були, то вони вже були. Захисту, до речі, до теперішнього часу не надаються матеріали для ознайомлення. Хоча і заявлялось про те, що можете ознайомитися. Шість томів дали, які там, в принципі, ніякі документи з 52. І... Пане Олександре, а хто взагалі цей Ігор, Ігор Вікторович Мар'їнков? А вчора в нашій студії москаль, народний депутат, генерал міліції, сказав, що насправді ця людина носить абсолютно інше ім'я і натякнув так, що це, ну скажімо, якесь ім'я, якесь прізвище, я так допускаю, питаю вас, яке йому могли дати давно під програмою захисту свідків, коли він почав свідчити проти банди Кушніра. А насправді цю людину звуть абсолютно інакше. Ну, стосовно якихось інших анкетних даних, скажімо так, мені нічого не відомо. Так? Єдине, про що можна говорити вже зараз і ствердно, і однозначно, сам Мар'їнков вчора сказав на допиті, що він, ну, він однозначно мав відношення до, скажімо так, банди Кушніра. Тому що всі його показання, він був на, ну, майже всіх зустрічах. По суті, він був членом злочинного угруповання. Так, навіть коли я запитав в нього про, ну так, знаєте, навскидку, чи відомо йому якась особа з прізвиськом Лисий, він сказав, так, це мене так називали. Називали якраз оці матрос, мага, ряби, це Рябін, нос, там Кушнір. Тобто в них між собою вони його так називали. Більше того, він же ж повідомив вчора, що він був затриманий, причому затриманий, коли перевозив зброю. І не пістолет один, а зброї було дуже багато. Після цього він потрапив до СІЗО СБУ, і Генеральна прокуратура розслідувала цю справу. І, до речі, він вчора сказав, що всі показання стосовно вбивства Щербаня він давав якраз перебуваючи в СІЗО СБУ під час його затримання. І вийшов він в 2000 році, отримавши за той злочин, який він вчинив, всього-навсього півтора року. Ви згадали про СБУ. Наша колега Тетяна Чорновіл сьогодні на своєму блозі в «Українській правді» оприлюднила витяг з реєстру засновників одного товариства з обмеженою відповідальністю інвестиційно-консалтингова компанія «Україна-Китай», де значиться Мар'їнков Ігор Вікторович, а також ще три доволі цікаві персонажі. Вандін Юрій Олександрович, Землянський Юрій Володимирович, Шатковський Микола Петрович. Микола Петрович Шатковський, з огляду на те, що, скоріш за все, це син Петра Шатковського, який зараз є першим заступником голови Служби безпеки. Вандін Юрій Олександрович на той час очолював
слідчо-оперативну групу по розслідуванню вбивства, а Землянський Володимирович протягом дуже довгого часу був першим заступником голови СБУ. І Мар'їнков, разом з ними є співзасновник товариства. Про що це може свідчити? Ну, по-перше, що не просто голослівні заяви захисту про те, що Мар'їнков є штатним свідком по багатьох справах і штатним свідком Служби безпеки України. Цей зв'язок, ну, спростувати дуже, дуже важко. Тому, тобто що... він, по суті, він агент Служби безпеки в банді Кушніра? Агент спецслужб в банді? А тут невідомо, хто був, де... Де він був, чий агент? Тому що в своїх поясненнях він вчора говорив про те, що і позавчора про те, що в нього були зв'язки в міліції. Він говорив про те, що він, коли 3 листопада 96-го року сталося вбивство Щербаня, він цей день на прохання Рябіна телефонував знайомому працівнику міліції, щоб дізнатися, що трапилося. Він розповідав про те, що він дуже тісно спілкувався. Ну, ви чули зараз, він говорив, що він володів всією оперативною інформацією в місті. Він говорив про те, що він знає особисто генерала Едуарда Ферре, вже померлого керівника апарату міністра Кравченка. Да, але тут це він говорив, але хотілося б зазначити, що він про Ферре навіть не згадував в травні місяці 2012 року, коли його допитували в Службі безпеки. Тому він тоді просто казав, працівники МВД, прізвище Ферре сплило тільки от в цих показаннях, які він врядував в судовому засіданні. Згідно його показань, він дуже близько спілкувався і з правоохоронними органами. В той же час, я просто переконаний, що він не випадковим був між Мільченком, Кушніром, Рябіним і таке інше. Тобто це була людина, яка була в банді, але водночас була на зв'язку з керівництвом правоохоронних органів. По суті, агент під прикриттям. Не виключено. Я не можу стверджувати, тому що немає достовірної інформації. Але якщо аналізувати ті показання, які він дав, і ті факти, які от зараз спливають, коли мова йде про цього свідка, то таке не можна виключати і з великою вірогідністю, що так воно є. А чи свідчиться, що ця людина повністю підконтрольна під, скажімо так, оцим силовикам і може бути ними маніпульована? Так це витікає з цього. Більше того, людина, яка отримала всього півтора року позбавлення волі і по відбутому вийшла із СІЗО СБУ за злочин, за який люди отримують по 8, по 10 років. І людина, яка до 2008 року перебувала під охороною, під програмою охорони свідка, принаймні він так сказав, що до 2008 року його Альфа охороняла, він і вчора прибув під охороною, позавчора і вчора на допит, то зрозуміло, що це не просто... Скажімо так, не рядовий свідок і не рядова особа. Тобто це свідок, який свідчить про те, що він знає про злочини в банді, і водночас він, скажімо так, пішов на співпрацю зі слідством. Ви знаєте, дуже цікава співпраця, тому що в 2001 році, в 99-му, 2000-му, коли він там перебував, він свідчив одне. То він жодного слова не казав про Тимошенка. В жодному протоколі немає про Тимошенка. Але, до речі... Сьогодні обвинувачення говорить, він говорив, але слідство не записувало ці свідчення. Так от, це ж були їхні колеги, це були слідчі Генеральної прокуратури. І, до речі, я згоден, вчора Геннадій Геннадійович Москаль говорив про те, що в той час працювала дуже професійна група прокурорів. Вони не могли цього не зробити. І людина, яка вже, він говорить про те, що він говорив, але не записали. Добре це на слідстві, коли слідчий не записав до протоколу, коли це відбувається так в кабінеті тет-а-тет. В суді, він давав свідчення в суді, коли це відкритий процес. Причому по різним справам. По різним справам. І по вбивству Брагіна. Так. І по Гетьману, і по Щербаню. Він давав свідчення, і він жодного слова про це не говорив. Він каже, мене не питали. Але в своїх вільних поясненнях, коли людині кажуть, розкажіть все, що вам відомо. Він розказує все, що відомо. І, до речі, вчора саме по Мар'їнкову цікаво сталося, коли йому пропонували дайте вільні пояснення, він розповів, і коли він ні слова не сказав про оплату, що йому відомо було про гроші якісь. На питання суду,
чи ви все розповіли, що вам відомо? Він сказав, так, мені все, ну, я все розповів. І лише на пряме питання вже прокурора, а от що ви скажете про те, що Лазаренко і Тимошенко перераховували гроші? Він згадує? І так само відбулося і в травні місяці. І який ви висновок з цього робите? Що прокуратура підказує контрольованому нею ж свідку, що треба говорити, в який етап? Ну, принаймні, допиту? Знаєте, я знов-таки стверджувати я не буду так голослівно, але коли після перерви в допиті людина раптом щось згадує, то це про щось говорить. І, ну, згадати можна тільки, якщо хтось щось підкаже. Скажіть, будь ласка, а які ще свідки будуть допитані згідно цієї 225 статті? Вам відомо, яких ще свідків ми можемо побачити в суді і почути? З приводу того, які будуть допитані, мені невідомо, ніхто ще не повідомляв, тому що ми дізнаємося, захист дізнається про те, що відбудеться свідок, десь за 2-3 дня до цієї дати, яка призначена, суд повідомляє, що буде допитаний такий-то свідок. Але, враховуючи принцип, за яким відбуваються ці дії, тобто, дійсно, тут, ви правильно звернули увагу, немає жодного підстави, яка передбачена 225-ю, об'єктивно немає, люди не здорові, ніхто їм не погрожує, то можна припустити, що всі свідки обвинувачення, а в якій черговості і які їм зручно, це буде обвинувачення з'ясовувати. Слідчий буде звертатися до суду. Ну, до речі, суд майже автоматично задовільняється клопотання, хоча може відмовити, якщо немає підстав. Але в нашому випадку всі задоволені клопотання. Тобто обвинувачення винятковість зробить правилом, ви вважаєте? Я вважаю, що так. Враховуючи принцип, по якому зараз допитувалися ці свідки і призначалися допити цих свідків в судовому засіданні під час досудового розслідування, я вважаю, що обвинувачення зробить це, візьме це за правило. І дуже прикро і дуже це тривожно, тому що це може бути потім вже по всіх справах зроблено. Спасибі. Дякую за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВА і далі буде ще цікавіше. До побачення.